Україна провела 22-гу команду дослідників на станцію «Академік Вернадський». На цілорічну наукову вахту в пошуках нових відкриттів поїхали фахівці різних напрямів. Про майбутні дослідження науковців – Анастасія Старовойт. Вони не бачитимуться із рідними більше року. Полярна зима і 30-градусний мороз – їхні супутники на весь цей період. 12 науковців відправляються у незвідану Антарктику збагачувати вітчизняну науку. У столиці їх проведжають із почестями. Це маленький символ України. Я зараз я вам її вручаю і вашим хлопцям. І карта повернеться 22 квітня, ми її зустрінемо. Місія цих чоловіків важлива передусім для України. Сьогодні Антарктида – це територія миру, де працюють тільки вчені. І фактично є клуб країн, які можуть приймати рішення про діяльність в Антарктиді. Так от, Україна в цьому клубі, до якого належить 29 країн світу. Це означає, що наші науковці здійснюють дослідження такого високого рівня, які є конкурентними і які потрібні в міжнародному вимірі. Самі ж науковці до усього ставляться буденно і особливих звершень заздалегідь не планують. Кажуть, робитимуть те, що вміють найкраще – працюватимуть над дослідженнями. Це метеорологія, вона має багато направлень. Це зміряння озону. Ви, мабуть, слухали про озонову діру, так? І, між прочим, якраз озонова діра була відкрита на нашій станції. Це геофізика, вона включає зміряння виділення радона, акустику, сейсміку, магніт, геокосмос, іоносферу. Ну, коротше, це широкий такий спектр дослідувань і біологія. Та досвідченим полярникам цього замало. Олександр вирушає в експедицію досліджувати озонову діру і має додаткові напрями. Окрім основної роботи, прагне саморозвитку. Є дуже багато у мене таких задумок, щоб трохи розвитися в програмуванні, робити різні програмки. І вони будуть зв'язані також з моєю теперішньою роботою, тому що в нашій сфері всі ці програми не устарівають, а нових людей, які можуть щось для цього зробити, все менше і менше. Хочеться туди в цьому теж вложити. А і плюс, звісно ж, буду і спортом займатися. Уранці 1 квітня зимівники вирушать до Антарктики. Удома на них із нетерпінням чекатимуть сім'ї, а із новими відкриттями – рідна академія. Анастасія Старовойт, Сергій Ведмідь. Новини. Телеканал «Інтер».